З військовослужбовцем Русланом Корбіциним попрощалися у селищі Кушугум Запорізької області. Чоловік став на захист країни на початку повномасштабної війни, розповіла односельчанка Олена Драчова. За її словами, Руслан народився та навчався у Запоріжжі. Здобувши середню освіту, отримав професію будівельника, працював за фахом. Він завжди був відповідальним і уважним. Вірно дружив, допомагав усім, хто потребував допомоги. У 2016 році переїхав з сім'єю до Кушугума. Разом будували щасливу родину та з честю боронив Україну, був санітаром-стрільцем. 18 травня чоловік загинув на Авдіївському напрямку. В нього стався крововилив у мозок. Русланові було 44 роки.